Вітаю знову вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Миколаївський феномен, люди, події, факти. Таку назву має буквест, який відбувся в рамках 16-ї виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга». Організатором пізнавальної гри виступила Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. З якою метою для миколаївців вшанували квест, дізнавалась наша знімальна група. Для нас це важливо, краще десь дізнатися нового, провести гарний час, чим просто спати і сидіти вдома. Так вважає десятикласник Максим, який у свій вихідний приїхав з Варварівки. Участь у квесті бере вперше. Каже, що хоче спробувати свої сили та перевірити свої знання з історії міста. Цікавимося історією, читаємо, нам це подобається. А ось подруги Ірина, Ліза та Катя вже третій рік поспіль беруть участь у краєзнавчому квесті. Тому дівчата, як ніхто, знають умови його проходження. Наша задача – ходити по городу, по всяким точкам. Наше завдання – ходити по місту. По усіляких точках, туди ми приходимо, нам задають питання, пов'язані з містом або з якимись відомими жителями міста, і ми повинні на нього відповісти. За кожну правильну відповідь учасники отримують 10 балів. Можна користуватися підказкою від координатора, який зустрічає учасників на певній локації. Але за неї балів буде вдвічі менше. Дмитро Уранський на одній із станцій вже чекає на четверту команду. Каже, що для миколаївців підготували цікаві та інколи несподівані питання. Самі повеселились, коли ці питання составляли. Ми самі повеселилися, коли ці питання складали. Було дійсно весело. Намагались з гумором таким підійти, з якимось секретом, з якоюсь невеликою логікою, яку потрібно прикласти. Тобто далеко не всі питання, які знаходяться в цьому квесті, вимагають глибоких знань краєзнавства. 12 команд, яких від 2 до 5 чоловік, стартували, відстаючи один від одного на 2 хвилини. В кожній є маршрутний лист, в який команди повинні вписати відповіді на запитання. На фініш його ж треба здати для підрахунку результатів. Далі – урочисте нагородження переможців. Сьогодні всі прийшли, ми дуже раді, що такий інтерес і дітям дуже сподобалося. У нас є команди, які приймають участь вже в 2 і в 3, навіть во всіх наших квестах були попередніх. Це дуже приємно, каже про те, що дітям це цікаво і є в цьому сенс проводити такі заходи. Організатори розповідають, що у червні на молодь чекає ще один квест, тільки вже на екологічну тематику. Ольга Бережна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні визначали кращого знатока. 2 дні в Миколаєві тривав фінальний етап чемпіонату України з гри «Що, де, коли». На турнірі побувала і наша знімальна група. Етап, що відбувся у нашому місті, мав визначити чемпіона України. Команди грали у так званий спортивний варіант гри «Що, де, коли». Від телевізійної версії він відрізняється кількома чинниками. В телевізійному варіанті грає лише одна команда, 11 запитань. Все це знімає телебачення, це шоу. А у нас тут все по-чесному, все спортивно. Зараз в турнірі в цьому сьогодні грає 43 команди, 90 запитань, 6 турів по 15. І та команда, яка набере найбільше за підсумками 2 етапів, перший був в грудні в Дніпрі. Ліга всеукраїнських клубів існує з 1998 року, тож знатоки зібрались на чемпіонат вже в 20-й. І щороку чемпіон змінюється. Тож минулорічні переможці команди «Мінус один» з міста Києва приїхали не просто пограти, а й спробують підтвердити свій титул. В минулому році ми, власне, перемогли. Це нам нічого не принесло, але ми з'їздили на чемпіонат світу і посіли там 8-ме місце. Вийшли до фіналу і дуже цьому раділи. Своїми суперниками «Мінус один» вважають теж столичну команду. Це «Кесіцкер». Команда існує 10 років, а назва люксембурзькою мовою означає «їжак». Капітан команди каже, що вона відповідає їхньому стилю гри та амбітним планам. Ми спробуємо це довести. А, можливо, спробуємо довести їм, що це вони наші суперники, а не ми їх. Дуже сподіваємось. Там хочеться поїхати на чемпіонат світу щодо коли, у статусі чемпіонів України. Турнір розпочався. Ведучий зачитував запитання, а знатоки протягом хвилини шукали на них відповіді. Швидкість тут на результат не впливала. Судді враховували лише точні відповіді. Деякі з них вимагали від учасників розумітися на філології, історії та літературі. За 2 дні знатоки відіграли 10 годин турніру. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
І за результатами гри перемогу отримала команда Кейсицкер з міста Київ. Друге місце посіла команда Примати з Дніпра. І на третьому місці команда номер 6 Донецьк. Перемога в цій грі дає змогу переможцям брати участь у подальших турнірах Ліги українських клубів. На цьому телевізійні новини Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.